13 російських великих десантних кораблів у Чорному морі залишилося 5. Про це повідомляють у військово-морських силах. На початку вторгнення росіяни мали на озброєнні 80 боєздатних кораблів. Третину знищили ЗСУ. Чорноморський флот РФ тепер вимушений перебувати у східній частині Чорного моря, ближче до своєї бази в Новоросійську. У діях він обмежений, відрізаний від військово-морської бази в Севастополі. Проте свій потенціал все ще зберігає досить серйозним, говорять у ВМС України. Найбільшу загрозу становлять носії крилатих ракет та авіація, яка є у складі флоту. І про ситуацію у Чорному морі дізнаюсь від Дмитра Плетенчука, речник військово-морських сил ЗСУ, з нами в ефірі. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю студія, вітаю глядачів. Як моя колега от буквально кілька секунд тому казала, є загроза з Криму ракетна. Розкажіть нам, що це за загроза? Ну, в принципі, в Криму постійно перебувають системи різноманітні, наприклад, той самий БАЛ або Бастіон. Це системи, в принципі, протикорабельні, але ворог періодично їх використовує не за призначенням, запускаючи ракети, в принципі, по території України. Ці платформи, вони є мобільними, тому, в принципі, загроза, вона є постійна. Так само, як і загроза застосування морських платформ для запуску калібрів, теж, в принципі, є постійною. Проте, станом на зараз, наприклад, кораблів в морі нема, навіть в Середземному. Тобто, жодного носія немає ні в Азовському, ні в Чорному, ні в Середземному морі. Загалом, по одному кораблю зараз. От ми сьогодні буквально годину тому з вашою колегою Наталією Гуменюкою обговорювали бастіони, ці комплекси, про які в інформаційному полі досить тривалий час не згадували. Остання згадка – це партизани кримські викладали фото, як пересуваються Севастополем ці комплекси. А про яку чисельність може йтися? Ну, справді, ця інформація дуже різниця, її треба верифікувати, але так у них є кілька таких комплексів і... В принципі, вони їх застосовують теж досить нечасто, тому що ракети досить дорогі ці, і все ж таки це не цільове використання, тому якусь тенденцію або системність тут важко визначити. Тоді поговоримо про те, де нині зосереджений флот РФ, чи можна сказати, що вони всі на базі Новоросійську, і про яку кількість суден йдеться? Загалом вони передислокували з Криму більшу частину кораблів. Тому що, в принципі, в Чорному морі у них є дві основні бази. Це база у Севастополі і військово-морська база Новоросійськ. І, звісно, що Севастопольська є основною. Там завжди перебували фактично всі кораблі Чорноморського флоту. Там вся логістика, соціальна інфраструктура другорядною була в Новоросійську. Але у зв'язку з тими подіями, які відбуваються в Криму, у зв'язку з тим, що постійно наноситься вогневе ураження силами оборони України, це не тільки Збройні сили, це відповідно і Служба безпеки України, це і Головне управління розвідки. І відповідно було таке рішення ухвалено нашим ворогом, це передислокувати, розосередити корабельний склад. Окрім того, що вони його здебільшого перевели до Новоросійського, вони так само змінюють місце стоянки кораблів періодично. Для цього вони застосовують портові Сочі та Туапсе. І поки що лише розмови, але так само можуть, в принципі, почати використовувати і базу в Ачемширі, в Абхазії. Тому так, в принципі, більшу частину було відведено. В першу чергу носії крилатих ракет, для яких дистанція роботи, в принципі, не настільки критична і важлива, а зберегти їх вони, звісно, хочуть. Пане Дмитре, а от чим поступається база в Новоросійську Севастопольській? В першу чергу причальним фронтом. Там набагато менше місця для того, щоб ці кораблі могли пришвартуватися. По-друге, звісно, це логістика. Вона не розрахована на таку кількість кораблів. І найважливіше, там нема системи, яка завантажує калібри на кораблі та підводні човни. Насправді це дивно, що вони досі цю проблему не вирішили, але підтвердженої інформації щодо цього нема. Тобто привезти ракети туди можна, завантажити нема чим. І тому вони іноді вимушені заходити в Севастополь, незважаючи на небезпеку, але не затримуючись там. Окрім того, соціальна інфраструктура – це місця проживання особового складу, їхніх родин. Відповідно, вся інфраструктура соціальна – це садочки,
школи, навчальні заклади. Окрім того, військово-морські навчальні заклади, які так само у них залишаються в Криму. Тобто підготовка особового складу майбутніх, так би мовити, офіцерів відбувається так само в Криму. Тому, в принципі, так, вони прив'язані дуже сильно до Криму, і замінити його вони зараз не здатні. Про втрати поговоримо Чорноморського флоту РФ. От я казала, що з 13, посилаючись на ВМС, з 13 десантних кораблів в них лишилося 5. Але ж не тільки в них на озброєнні десантні кораблі. Загалом, скільки вони втратили і якого типу кораблів? Ну, насправді, в цьому списку є різноманітні цілі. Це навіть підводний човен, це великі десантні кораблі, яких знищено 4 одиниці. Той самий «Аскольд», який носієм крилатих ракет, знищили повітряні сили, наприклад. Тому, в принципі, меню досить велике. Але враховуючи те, якщо рахувати ті одиниці, що ушкоджені, то фактично список набагато більше. Просто деяким пощастило більше. Сторожові кораблі, патрульні кораблі отримували періодично пошкодження. Фрегати «Есен» та «Макаров» отримували. Про Москву вже навіть можна не згадувати. Серед ракетних катерів один з трьох знищено по факту. Тому, в принципі, в цьому переліку вже побували усі види. А їм вдається оновлювати свій флот? Є у вас така інформація? Ну, тут ситуація теж дуже цікава. Оновлювати флот в сенсі нові одиниці – заводити в Азово-Чорноморський регіон, в цьому нема сенсу. Вони зараз не можуть дати раду тому флоту, що вже наявно. Тобто, фактично, завести сюди якісь одиниці – це просто збільшити кількість цілей. І враховуючи те, що вони вимушені зараз фактично ховатися у східній частині Чорного моря, який сенс заводити ще одиниці, там і так не вистачає причального фронту. А завдань таких, безпосередньо ведення морського бою, вони не виконують станом на зараз. Виходить періодично лише зустріти конвої з суднами, які з порту Тартус в Новоросійськ ходять. Це судна забезпечення, через Босфор вони проходять. І це відбувається там 1-2 рази на місяць, не частіше. Тобто у них обмежене коло функцій зараз. І ви бачите це по кількості кораблів в морі. Тому поповнювати цей склад в принципі сенсу нема. Це по-перше. По-друге, закрита Босфор. Тобто великі одиниці, які могли б щось змінити, які могли б зіграти якусь роль, зайти не можуть фактично. Внутрішніми водами вони можуть навіть з Балтики завести. Але обмежено кількість типів кораблів, тому що там є відповідні обмеження по прохідності по цих каналах. Так само з Каспійської флотилії могли б завести одиниці, але вони цього вже не роблять. Колись нібито були такі випадки, але станом на зараз ситуація, можна сказати, стабільна щодо кількості одиниць. Вони стабільно зменшуються. А будують вони нові кораблі? Мають таку можливість? Ну, можливість вони таку мають, тому що в Криму є суднобудівні заводи, які вони вкрали України, окупувавши цю територію тимчасово. Тим не менш, як ви пам'ятаєте, сухі доки зараз є досить небезпечною локацією. І не дасть збрехати ВДК «Мінськ», Ростов-на-Дону підводний човен або малий ракетний корабель «Асколь», який було уражено в Керчі на заводі «Залів». Тому, в принципі, це теж не зовсім вихід з ситуації. Вони ремонтують кораблі, так. Останній раз 15 одиниць у них було на ремонті, і вони вимушені їх ремонтувати, відповідно, в Азово-Чорноморському регіоні. Але небезпека, звісно, є для них, вони це чудово розуміють, тому мова про нові якісь проєкти станом на зараз не йдеться. F-16, якщо ми говоримо про акваторію Чорного моря і територію там, наскільки вони можуть посилити сили оборони і, зокрема, ВМС? У нас, в першу чергу, завдання – це забезпечення безпеки цивільного судноплавства, звісно, окрім війни на морі. І, відповідно, зараз це фактично єдине таке віконце у них залишається, яке може їм дозволити якось впливати на нашу портову інфраструктуру, на наш зерновий коридор. Тобто морем вони підійти не можуть, суходолом не можуть,
відповідно залишається повітряний простір. Це ракети, шахеди, літаки. З літаками після збиття Су-24 трошки стало сумно їм. Вони зараз ведуть розвідку здебільшого. Але небезпека, вона завжди є. Звісно, посилення повітряної складової, воно дозволить підняти рівень безпеки нашого коридору, який є надважливим для української економіки, для нашої країни. Тому, відповідно, так, для нас це важливе рішення. Окрім того, звісно, це розширює набір інструментів, який дозволяє впливати на ворога як на території тимчасово окупованого Криму, так і в інших районах. Ну, сподіваємося, з приходом весни побачити цих пташок, залізних соколів бойових в нашому небі. Я вам дякую за те, що знайшли для нас час. Це був капітан 3-го рангу Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил ЗСУ.